Станом на 1 лютого 2021 року в Одеській області зареєстровано 81 462 випадки коронавірусної хвороби, підтверджених методом ПЛР. Ситуація по Одесі. В місті зареєстровано 36 288 випадків коронавірусної хвороби, з яких 135 пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні. 85 пацієнтів знаходяться у важкому стані, 1 пацієнт на СІПАП, 49 пацієнтів – стан середньої важкості. Всього вилікуваних від коронавірусної хвороби зареєстровано 32 424 особи. Відсоток одужання в місті на сьогодні складає 89,4%, по Україні – 83,8%. 2954 пацієнта з COVID-19 із числа мешканців міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції. Проводиться регулярне контрольне тестування усіх пацієнтів. Всього літальних випадків за період епідемії по області – 1313. Літальних випадків по закладам, розташованим в місті – 665. За поточний тиждень мінімальний показник захворюваності по місті Одеси склав 166 осіб 25 січня, максимальний – 260 29 січня. Мінімальна кількість пацієнтів з COVID в інфекційній лікарні – 147 26 січня, максимальна – 166 31 січня. Оперативна інформація про жителів Одеської області, які перебувають в лікарнях міста Одеси, за тиждень з 25 по 31 січня. Всього 20 осіб. Біляєвський – 9, Ліманський – 2, Авідіополь – 2, Южний – 2, Тарутіна – 1, Подольськ – 1, Теплодар – 1, Татарбунари – 1, Чорноморськ – 1. Також Миколаївська область – 2 в інфекційній лікарні і місто Донецьк – 1 в інфекційній лікарні. По різним методикам діагностики COVID-19 дані наступні. ІФА-тестів зроблено 55 482, із них імуноглобуліни М – 35 105 позитивних результатів, 2737, імуноглобуліни G – 20 377 позитивних результатів, 3660. ПЛР-тестів зроблено 34 602. В пологовому будинку 2 госпіталізують вагітних жінок з підозрою на COVID-19. Підтверджена COVID у двох пацієнтів – одна мішканка Одеси, одна Одеської області. У дитячу лікарню номер 3 розміщують дітей з COVID, всього на зараз 3 дитини. Продовжують роботу 5 міських мобільних бригад Центру невідкладної допомоги для проведення вдома тестування на COVID і забору біоматеріалу для проведення ПЛР-діагностики пацієнтам, які знаходяться на амбулаторному лікуванні і самоізоляції. Бригадами за весь період проведено 14 887 тестувань на COVID-19, за останній тиждень – 148. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID-19. За весь період епідемії центрами проліковано 17 694 хворих на пневмонію. На теперішній час в центрах лікується 767 хворих на пневмонію. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться таке ж спостереження за контактними особами. Так, за весь період епідемії сімейні лікарі спостерегли 30 106 контактних осіб. Закінчили термін самоізоляції 26 665 осіб, у тому числі за останній тиждень закінчили спостереження 1273 особи. На виконання наказу Міністерства охорони здоров'я від 24.12.2018 про затвердження дорожньої карти впровадження вакцини від гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом і проведення масової вакцинації відповідно на пандемію COVID-19 в Україні 2021-2022 роках до цільової групи першого етапу вакцинації від коронавірусної хвороби на COVID-19 відносини наступні контингенти. Всі працівники мобільних бригад з вакцинації, всі медичні працівники, лікарі та середній медичний персонал, які працюють в ЗОЗ, де надають стаціонарну допомогу хворим на коронавірусну хворобу COVID-19. Всі працівники лабораторій, які проводять лабораторні дослідження на коронавірусну хворобу. Всі працівники екстреної медичної допомоги, включаючи водіїв. Департаментом охорони здоров'я для планування вакцинації працівників закладів охорони здоров'я проводиться робота зі збору даних. На даний момент до першої хвилі відноситься 3289 медичних працівників.
Департаментом охорони здоров'я проводиться постійний моніторинг вільного ліжкового фонду закладів охорони здоров'я для госпіталізації пацієнтів з COVID-19 та підозрою на COVID-19. Згідно наказів 27.30 а 28.01.21 року тимчасово закрито 50 ліжок у відділенні номер 2 ГКБ номер 1 для проведення робот з облаштування системою централізованого киснезабезпечення, а також тимчасово згорнути 170 ліжок у 5-й міської лікарні, 100 ліжок відділення номер 1 і 70 ліжок відділення номер 2. Україна увійшла у перелік країн, яким глобальна ініціатива COVAX надає вакцини від COVID-19 у першій хвилі розподілу. Для початку першої хвилі вакцинації вже підтверджено постачання 117 тисяч доз вакцини компанії Pfizer. Постачання вакцин в Україну почнеться вже з середини лютого. Наступне постачання вакцин в рамках ініціативи COVAX відбудеться в середині лютого до кінця другого кварталу 2021 року. Під час цього постачання Україна отримає від 2,2 мільйонів до 3,7 мільйонів доз вакцин компанії AstraZeneca. На початку січня Україна надала технічну заявку щодо залучення країни, так як першої хвилі вакцинації на використання вакцини від Pfizer BioNTech в лютому-березні 2021 року. Дякую за увагу.